Цієї неділі виповнюється 2 місяці з дня мого призначення на посаду Генерального прокурора. Відповідно до Закону України про прокуратуру, мною було зосереджено увагу на організації діяльності органів прокуратури України щодо виконання конституційних функцій та координації діяльності правоохоронних органів в сфері протидії злочинності. Що було зроблено в першу чергу? Передусім продовжено реформу прокуратури та у взаємодії з міжнародними партнерами визначені її подальші кроки. Також мною взято на особистий контроль стан досудового розслідування і процесуального керівництва у майже 3 десятках актуальних кримінальних проваджень, які перебувають під особливою увагою суспільства. Відбулися зустрічі із керівниками всіх правоохоронних органів, на яких обговорено проблемні питання та визначено конкретні заходи, спрямовані на протидію злочинності. Також завершено заслуховування регіональних прокуратур щодо результатів роботи у першому кварталі 2020 року. Звернуто увагу на наявні проблеми та визначено шляхи їх вирішення. Керівники прокуратури отримали завдання посилити координаційну роботу та підвищити ефективність на пріоритетних напрямах. Зокрема, щодо протидії корупційним злочинам та розкраданням бюджету і незаконному використанню земель, що завдає значних матеріальних збитків державі. Крім цього, особливу увагу акцентовано на активізації боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів, злочинами проти життя, здоров'я та проти власності. Поставлені строки контролю. На даний час завдяки координаційним зусиллям Офісу Генпрокурора збільшено кількість виявлених та розкритих злочинів. Зокрема, вдвічі активізувалась діяльність правоохоронців щодо виявлення злочинів проти довкілля. Також продовжено удосконалений системний механізм моніторингу організованих форм злочинності. Як результат, правоохоронними органами лише за 2 місяці викрито 72 організовані групи. До суду з обвинувальним актом в сфері протидії організованої злочинності направлено 79 кримінальних проваджень стосовно 270 осіб, якими вчинено 625 злочинів. Викрито 206 кримінальних правопорушень, вчинених організованою наркозлочинністю. У підозрюваних вилучено 609 кг наркотичних засобів. Ліквідовано потужну нарколабораторію в місті Чернігові, де злочинці виготовляли до 25 кг психотропних речовин щотижня. Загальна вага вилучених наркотиків становить понад 2 тонни, вартістю близько 110 мільйонів гривень. Усім співучасникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі від 750 тисяч гривень до понад 1 мільйона кожному. Правоохоронцям Львівщини припинено діяльність злочинної організації у складі 19 осіб, яка виготовляла у 4 нарколабораторіях та збувала на території 106 населених пунктів України особливо небезпечну наркотичну речовину. Орієнтовні обсяги грошових коштів, які виведені лише з платіжних систем, становлять понад 20 мільйонів гривень. Досудове розслідування на даний час триває. Загалом можемо констатувати підвищення ефективності викриття кримінальних правопорушень у сфері обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. Ще одна тема суспільної уваги і контролю – розкрадання державних коштів та корупція. Скеровано до суду кримінальне провадження стосовно 453 корупціонерів. За принциповою позицією прокурорів засуджено 114 осіб. Зокрема, в квітні повідомлено про підозру колишньому директору держпідприємства у заволодінні державним майном на суму 5,5 мільйонів доларів США та майже 300 тисяч євро. Також повідомлено про підозру колишньому заступнику міністра оборони України та директору одного з департаментів цього відомства, внаслідок зловживань яких зазнано збитків на понад 17 мільйонів гривень. На початку квітня ми провели спільну нараду з керівниками правоохоронних органів, де вимагали забезпечення реальної протидії злочинності в митній та податковій сферах. Результати не забарилися. Деякий час на слуху так звані скрутки ПДВ. Минулого тижня Офіс Генпрокурора спільно з СБУ припинили діяльність транзитно-конвертаційних груп та арештували незаконно сформовані ліміти ПДВ на понад 600 мільйонів гривень. Зараз перевіряється причетність службових осіб Державної податкової служби України до цих оборудок.
Також завдяки зусиллям Офісу Генерального прокурора до державного бюджету сплачено понад 100 мільйонів гривень боргу у низці кримінальних проваджень щодо умисної несплати суб'єктами господарської діяльності податків та зборів. Загалом за 2 місяці прокуратурою пред'явлено позовів на суму майже 2 мільярди гривень, в тому числі на 1,2 мільярди гривень в сфері земельних відносин. Судами стягнуто коштів та повернуто майна на користь держави за позовами прокурорів на суму понад 1,5 мільярди гривень. Реально виконано судових рішень, постановлених за позовами прокурорів, на 273 мільйони гривень. Повернуто та попереджено надання понад 1,000 гектарів землі. Ми не зупиняємося на досягнутому. І про щоденну копітку роботу прокурорів свідчать наступні дані.